Це одна із чотирьох залів експозиції декоративно-ужиткового мистецтва. У ній будуть розміщені різні види української вишивки. Працівники музею облаштовують шафи із експонатами. По-перше, тут по регіонах подано, а потім ще вони бачите різного орнаменту. Да? Тут є вишивка білим по білому, чорна вишивка, кольорова вишивка, і тут є орнаменти геометричні, рослинні, теж це важливо. Також у залі є манекени, які одягнені у вбрання 19 століття. Додільна сорочка з вишивкою на рукавах і корсетка, яка з тканини. У сусідній залі на полицях розміщують глечики, посуд та скульптури із глини. Зі слів завідувачки відділом науково-освітньої роботи Анжели Алєксанової, цій частини буде представлено 200 експонатів. Ця композиція називається «Родина». Ми бачимо баранців. Зараз я покажу. Це не просто скульптурки, це посуд такий. Сюди можна нарвати рибину і полювати, і потім налепити, як з чайничка. Представлена кераміка саме Черкаського регіону, Черкаського краю. Тут є автентичні керамічні вироби, а також є вироби наших авторів. Директорка художнього музею Ольга Гладун розповідає, що із 400 експонатів – 90 нових. У нас є фондосховище, де ці роботи зберігаються. Вони були просто не вислані, бо не можливо їх показати. І друге, музей постійно веде збиральну, накопичувальну роботу. Ми з виставок збираємо, нам дарують, ми певною мірою закуповуємо експонати. І нам дуже багато робіт було передано в свій час від Черкаського обласного краєзнавчого музею. Ольга Гладун додала, що виставку планують відкрити 3 квітня після закінчення карантину. Вона діятиме у музеї постійно. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.